Вітаю! В ефірі програма «Тема дня» і сьогодні поговоримо про проблему ДТП. Згідно даних платформи Open Data Bot, на території нашої області за 4 місяці цього року сталося 3228 аварій на дорозі, кожна шоста смертельна. Про те, як зменшити кількість аварій, ми сьогодні поговоримо із нашим гостем. Сьогодні у нас у студії Олександр Коріш, старший інспектор відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції в області. Вітаю вас! Вітаю. Отже, наша область серед усіх в Україні займає шосте місце за кількістю ДТП за 4 місяці цього року. Цифри зараз ви бачите на екранах. З 3228 аварій 60 смертельних, і кожна шоста з них за участі громадського транспорту. Чому, на вашу думку, така ситуація саме в нашій області? Порівнюючи з іншими, там такі випадки поодинокі. Можливо, через соціальну напругу, тому що у нас область передфронтова, і все ж таки вона близько знаходиться до зони АТО, і люди, які були жили там, вони переїхали сюди. І у нас збільшилась кількість людей. І саме через те у нас громадський транспорт, нагрузка на нього збільшилась теж в рази. Але оскільки у нас перепис населення не кожен день відбувається, і люди не прописуються, а просто переїжджають, то фактичних даних, скільки людей проживає, це можна лише умовно порахувати. І враховуючи велику кількість автомобілів і людей, і що у нас центральна область, і через неї проходять шляхи і до моря, і до столиці нашої, то через це, можливо, теж це. Ну, просто в інших містах хіба немає такої кількості людей? Там же ж маршрутки також забиті, і багато дуже людей, і порушують правила. Чому лише в нас ось така статистика? Громадський транспорт, кожна шоста аварія. Ну, Дніпро по своїй ментальності є таке трішки специфічне місце, і люди це теж трішки становиться специфічними. І, можливо, це теж якось впливає на людей. Але чому саме ми, на жаль, це не можна сказати. Ми робимо профілактику зі своєї сторони, зі сторони поліції, тобто ми робимо все можливе згідно чинного законодавства. По іншим областям це може бути і те, що воно не фіксується, те, що це пропускається, і статистика просто в повному обсязі не відображає цього. Тоді поговоримо про випадок у Кривому Розі, який стався не так давно. 17 квітня сталося ДТП за участі Мазди, автобуса та маршрутки. 11 загиблих, водій Мазди їхав на жовтий мигкотливий сигнал світлофора, не побачив маршрутки і в'їхав в неї. Це необачність водія, небезпечна ділянка дороги. Що це? Чому так сталося? Особливо моя думка, що це необачність водія. Тому що водій, наскільки я знаю, їхав зранку. І дуже з великою швидкістю. Він сподівався, що дорога буде свободна і чиста, ніхто йому не буде заважати. Але він повинен враховувати дорожню обстановку, що це дорога, трапляється будь-що. Це могла просто людина вийти, він би її збив насмерть. Я особисто вважаю, що це повинен був реагувати водій саме, тому що він керує автомобілем, який є джерелом підвищеної небезпеки. Кожен водій. Я зрозумію, що у нас дуже багато зараз автомобілів, але кожен водій володіє засобом підвищеної небезпеки. І він наражає не тільки себе, але й оточуючих людей. Навіть коли декілька днів тому було ДТП у нас на Січеславській набережні, вибачте, на набережні Перемоги, коли автомобіль в'їхав в зупинку. І там була жінка, яка знаходилась. Тобто люди, коли їдуть дуже з великою швидкістю, вони не лише себе наражають на небезпеку, а всіх оточуючих, всіх, хто їде в громадський транспорт. Беремо також, наприклад, по вулиці Космічній, коли у нас була аварія з цим грузовим автомобілем, який не зміг зупинитись. Там, наскільки я пам'ятаю, я теж слідкував з Фейсбуку, як писала дівчина, писала, що вона дуже вдячна водієві за те, що він врятував її та її доньку. Вчасно зреагував. Так, вчасно зреагував. Ви, напевно, теж про це чули чи читали. Звичайно, це робота. Так, і коли він просто почув, побачив і зреагував, а не відлікся на щось інше, тобто на телефон, на рахування коштів і дивився по сторонам, кого підняти. Хоча це теж було дуже ймовірно. Тобто в ДТП завжди винні обидві людини, але одна сильніше, друга менше.
Ну, тут випадок, він просто пов'язаний також з однією проблемою. У нас немає об'їзної дороги, яка повинна бути для того, щоб вантажівки не заходили в місто, вони об'їжджали місто об'їзною дорогою. Просто стосовно Кривого Рогу, кількість пасажирів у цій маршрутці, що потрапила в аварію, не відповідала заявленій у техпаспорті. Про це повідомив слідчий у справі Микита Гаркавий. Як впливає на рух те, що у маршрутці більше людей, аніж дозволено? Насправді на рух це не дуже впливає, тому що автомобіль не дуже відчуває, коли там на 200-300 кілограм більше, тому що двигун у маршрутів, які зараз перевозять, той спринтер, той він дуже мощний. І тому він може перевозити, навіть тягнути ще когось. Це впливає на безпеку самих пасажирів. Тому що якщо всі люди сидять і водій раптово нажме на гальма, то людей трішки вперед. Вони наклоняться і все буде добре. Але там, якщо там хтось стоїть і не дуже добре тримається, то він може вдаритись і розбити собі голову. А це, як нагадую, це теж є ДТП з пострадавшими. І водій буде нести відповідальність за це. Якщо людина, стоячи, сидячи, раптово вдарилась і в нього він отримав якісь пошкодження. То це ж ДТП. На маневреність це не впливає, те, що там більше людей, ніж за техпаспортом передбачено. Це вже залежить від саме від автомобіля. Звичайно, впливає, тому що коли там 20 сидить людей і в два рази більше, то, звичайно, автомобіль, в нього більший тормозний шлях і маневреність, швидкість реакції теж зменшується. Вибачте, так. Ну, просто, але коли там їх 19, а він везе 20, то, звичайно, це не дуже впливає. Але коли їх в два рази більше, як ми можемо дивитись на вулицях нашого міста та на вулицях інших великих міст, то це дуже велика аварійність. Яка зараз профілактика стосовно цього порушення? Я знаю, що проводилися перевірки, їх запровадили декілька місяців тому, перевіряли громадський транспорт. Зараз їх проводять і яким чином? Тобто це кожна маршрутка, кожного дня, як обирають? Ну дивіться, після трагедії в Кривому Розі, яка сталася, то по Україні 20-го числа того ж місяця була введена операція «Перевізник». Це не тільки таке є по Україні, також це є практика, це європейська, тобто один місяць там перевіряють громадський транспорт, інший – цивільний і так далі. Є спеціальні підрозділи. У нас зараз діє операція «Перевізник». Ми більше звертаємо уваги саме на громадський транспорт і туди залучаємо більше сил. У нас по операції «Перевізник», я можу вам навіть сказати точні цифри, тобто з 20 квітня було виписано 794 протоколи та постанови. За які порушення зазвичай найбільше, за що штрафують водіїв? Зазвичай це посадка-висадка пасажирів в нестановлених місцях. Це проблема найбільша, болюча саме у Дніпрі, тому що люди чомусь вважають, що вони стоять тут і їх повинні забрати. Хоча до зупинки пройтись метрів 30, 40, 50, це, я не вважаю, що це далеко. І далі перегруженість. Тобто зранку ми бачимо, як автомобілі нагружаються більше норми. Ми розуміємо, звичайно, що людям треба кудись їхати. Але цю проблему повинні вирішувати не люди і не водії, а саме громадськість наша, тобто наша влада. Тобто вони повинні забезпечити більше маршрутів і більше людей. Але як ми побачили, не пам'ятаю, вибачте, декілька місяців тому, тобто навпроти, де саме, як сказати, зайві маршрути були прибрані, які вони поважали, вони не потрібні, тобто дублюють один одного. Перепрошую, зупиню, у нас дзвінок, я прошу. Доброго вечора. Я хотів спитати, чому у нас мало знаків на ограничення скорості. Літай скільки хочеш, і ви затрагуєте маршрутників. Да, вони там винуваті, перегруз у них частий. А чому ви мовчите за мажорів, які літають 150 і 200 по городу? І як... Щось обірвалося. Обірвалося. Ну, питання, чому, перше питання, чому мало знаків, на думку глядача? Насправді, знаки – це їх менше не стало. Їх стільки було, навіть більше б я вам сказав, і до того, як з'явилась поліція,
Тобто вони були, знаки ще були встановлені ще містом. Тобто до того, як з'явилась поліція, була реформа та змінилась, у нас були вибори. Тому що це був ще план, є паспорта по всьому місту, в яких вказано, де повинні стояти які знаки. Тому що наше місто теж не з'явилося у пустому полі. Вони його проєктували, вони проєктували кількість дорожніх знаків, де вони потрібні. І там, де існує ризик, наприклад, біля школ, біля дитсадків, тобто встановлюються примусові обмеження швидкості. Коли, як сказав наш телеглядач, ми не реагуємо на мажорів через те, що вони швидко їздять. Ми реагуємо, в свою чергу, разом з громадськістю та з нашою владою, ми виставляємо лежачі поліцейські і інші пристрої обмеження швидкості. Але я вимушений признатися, що зараз управління патрульної поліції, тобто на швидкість, може реагувати тільки таким чином. А от з новими автівками, якщо водій перевищує швидкість, дозволяє, тобто нова техніка, нові ваші автівки, наздогнати порушника? Чи не завжди так вдається? Ну, насправді, майже весь час, тобто, наздоганяємо. Хоч автомобіль Toyota Prius не передбачений для такого, для погонь, для гонок, але він швидкий, швидко розганяється, і перегони влаштовуватися – це теж не найкращий метод боротьби з цим. Тому що, наприклад, коли людина дуже швидко їде скоростю 150 км на годину по місту, і за ним їхати так же само 150-160, то ми наражаємо на небезпеку інших людей. Так, це не найкраще рішення. Ми передаємо по рації, там можуть перекрити дорогу. І перехоплення тоді йде? Так, звичайно, йде перехоплення. Перепрошую, у нас просто ще один дзвінок. Звичайно. Я прошу, будь ласка. Алло. Слухаємо вас. Добрый день вам. У меня такой вопрос. Почему разметка не соответствует здравому, я кажу, глузду? К примеру, есть на жилмассиве Игрень АТБ. Возле АТБ стоит пешеходный переход с одной стороны, но с ответной стороны нету знака пешеходного перехода. А была разметка, которая выходила просто в улицу. Ось таке я питання. Поняв. Вибачте, на російський трішки перейшов. Я розумію, але насправді у нас велике місто, і прослідити за кожним знаком і кожною розміткою не завжди є можливим. Для цього люди самі можуть, якщо вони вважають, що це вона неправильна, не по ДСТУ, вони можуть це сфотографувати і передати, написати на електронну адресу нашого управління. Це буде передано до відповідальної особи, яка буде зобов'язана на це відреагувати. Просто більшість, як на мене, людей, вони не знайомі з нормами. Люди можуть робити висновок, що їм незручно, вони не побачили, і лише з цих, якби, міркувань можуть якось скаржитись. Проте зараз, ви говорите, не вистачає ресурсу для того, щоб опрацювати всі місця, де, можливо, є порушення. Вони є, були і будуть, але це... Ми працюємо. Працюють муніципальні служби, вони теж. Тобто ми виконуємо свою функцію як контролюючий орган. Тобто ми, коли бачимо, що там не вистачає знак, ми пишемо вимогу обов'язково до виконання на міські служби. Тобто це може бути департамент благоустрою міста або ж, вибачте, не пам'ятаю. Інфраструктури, так. І вони вже зобов'язані, це встановлений ДСТУ ГОСТами, час це придбати. Ви інспектуєте, вони виконують, якщо є порушення. Так, саме вірно. Ну, таких зараз випадків досить, тобто це постійно пишуться скарги від вас безпосередньо? Від нас насправді скарги пишуть люди. Ми пишемо вимогу обов'язково до виконання. Тобто просто це прямо покладено на нас, це виконувати. Дивіться, ми слідкуємо за безпекою дорожнього руху, щоб люди могли їздити, щоб знаки не суперечили один одному, щоб там у людини був знак «Головна дорога», а от тієї людини не має знаку «Уступить дорогу». І він і через це може трапитись ДТП. Але знаки розставляє це «Дніпродорсервіс».
задав, як займається організація. І кожна людина може для швидкості, тому що туди ж теж звернутись, і вони зобов'язані будуть на це відреагувати, і в встановлений срок вони повинні будуть цей недолік прибрати. І якщо цього не буде, це вже вони повинні пояснювати, чому вони це не зробили в встановлений срок. Тобто ми не можемо теж осягнути все. Ми бачимо магістральні вулиці, які є у нас у місті. Ми їздимо по них із кожного дня пробуємо, щоб там було якомога безпечніше. Але такі точечні випадки все одно вони будуть. От те, що людина сказала на Ігрені, але там теж є спеціальні інспектори, які слідкують за цією дорожньою обстановкою саме в цьому районі. Про знаки. Ви сказали про головна дорога, другорядна дорога. От хотілося б запитати про правила, які вступили не так давно в силу, от стосовно кругового руху. Раніше, як наскільки мені знаю, що був пріоритет для тих, хто рухався по головній дорозі, другорядна їх повинні були пропустити. Тепер ти повинен пропустити тих, хто зліва від тебе. Як це вплинуло взагалі на рух у нас у Дніпрі? Я особисто те, що бачив статистику, то люди насправді дуже швидко перестроїлись, тому що це було добре, що засоби масової інформації це передали. Це було дуже добре проінформовано усіх людей, і вони за цим слідкували. І коли навіть заїжджали, не було знаків, але люди все ж таки краще постояти хвилину і пропустити, хоч ти і не повинен, чим трапиться ДТП, і тут же ж 50 на 50, що ти можеш бути винним. Але з круговим рухом це насправді дуже просто, тому що як під'їжджаєш до кругу, ти повинен усіх пропустити і поїхати далі. І для людей чим простіше, тим найкраще. Тобто, коли щось важке і сложно, то людина не буде знати, як їй краще поступити. І одні люди зупиняться і будуть думати, а інший подумає, що і так проскочить. Просто, що через це стало менше заторів, менше ДТП. Можна так сказати? Є, насправді, якщо у вас є ця статистика, я б її подивився, але насправді я не володію інформацією. Просто з вашого досвіду? З мого досвіду я зовсім не побачив, в чому різниці, так. Може, вона є, але це потрібно так дивитись на статистику. Про знаки, які зараз наносять на асфальт. От їх можна побачити на Космічній площі, це район підстанції, на Слобожанському проспекті. Чому вирішили наносити саме на асфальті і що це за знаки? Насправді ця дорожня розмітка, я скільки передивився ДСТУ, то не побачив її. Але вона більш, якщо люди вважають, тобто наша влада... Перепрошую, повернемося до цього питання. У нас так просто ще один дзвінок. Прошу, будь ласка. Алло. Доброго вечора, слухаємо. Так, добрий вечір. У мене є запитання. Чому поліцейські не стоять внизу вулиці Космічної перед кільцем? Там є світлофорний, і там зупиняються маршрутки з правої сторони, а вліво там поворот во двори. І перекривають повністю перехрестя, і там виходить пробка перед кільцем. Я зрозумів. Володієте цією ситуацією стосовно цього місця? Можете прокоментувати? Ми володіємо всією інформацією, але в нас дуже багато порушень правил дорожнього руху. Саме по цьому місцю, я вважаю, для вирішення даного питання треба роздивитися можливість построїти там зупинку, тобто трішки далі. Але давайте подивимось, тобто водії маршрутних таксі теж там просто так би не зупинялись. Тобто ми тут маємо дві проблеми. З однієї сторони водії зупиняються, садять пасажирів, а з іншої сторони пасажири виходять, тобто люди виходять і ловлять маршрутку, ловлять маршрутне таксі, вибачте, в забороненому місці. Це, я розумію, що не їх проблема, але це треба цю інформацію доводити саме до водіїв маршрутних таксі, які там їздять, і штрафувати, роз'яснювати з руководством, ну, тобто з їхніми директорами. А чому там не стоїть поліцейський? Ну,
У нас багато місць, де водії порушують. Водії маршрутних таксі і просто водії. На кожному місці не можна поставити патрульну поліцію по інспектору, щоб він там штрафував людей. Ну, це звичка, якою потрібно лишатися, але зараз люди, вони можуть написати заяву, скаргу, відповідно, до органів місцевої влади. Так. І після цього автодорсервіс може вирішити цю проблему. Так. Саме наголошую, до органів місцевої влади. Тому що ми, як поліція, ми лише можемо ініціювати це на органи місцевої влади, і це буде роздивлятись на засіданні. Тому що поліція не ставить там зупинки і не прибирає, і не ставить знаки. Поліція це ініціює. Дивиться, чи це необхідно, чи ні. І лише потім це робиться. І поліція не лагодить дороги. Як часто нам люди бувають, нам кажуть, що що ви робите, краще б ви лагодили дороги. Але це не ми робимо. Ми контролюючий орган. Ми можемо лише на людей, які це роблять, вплинути своїми зверненнями також. Зверненнями. От просто ще було одне питання, зірвався дзвінок, але людина запитала мені, просто повідомили. На вулиці Янтарній біля школи хочуть поставити лежачого поліцейського. До кого потрібно звертатися? От ще раз, до автодорсервісу, писати заяву, і після цього це питання вирішать. Вибачте, не автодніпродорсервіс, але ні, це треба звертатись до нашої міської влади. І після того вже вони будуть до відповідних так, органів направляти це так, звернення. Так, так. Вони це аналізують, необхідно це чи ні, дають нам на погодження. Ми теж дивимося, чи це розумно там робити, чи є безпека для людей та для автомобілів. Тому що не пам'ятаю, яка вулиця, я в Соборному районі, але це до нас ще хтось встановив там лежачі поліцейські через кожні 50 метрів. Тобто майже чи біля кожного свого дому там часто. Недоречно, забагато. Ну, я не бачу зовсім це в цьому необхідності. Тобто люди б'ють свої автомобілі. У нас залишилося мало часу. Останнє питання, от якщо можна коротенько, на вашу думку, що можна було б зробити у нас в місті та області для того, щоб зменшити кількість ДТП? Дотримуватись правил дорожнього руху усім. Я особливо вважаю, що я можу сказати, як свій профіль, це маршрутні таксі. Маршрутні таксі, які працюють у місті. От зараз у нас є мораторій на перевірку саме підприємств цих. От ми штрафуємо за технічний стан незадовільний, ми штрафуємо водіїв. А у нас ще є підприємства, які їх випускають. І раніше було, це роки 4 назад, можна було прийти на підприємство і перевірити усе, кожен автомобіль. Як там, як його випускають, його технічний стан. Зараз це заборонено. Я особисто вважаю, що на це треба реагувати зі сторони закону, проводити профілактику та штрафувати людей. Дякую. На цьому все. Дякую. Ми ж вам бажаємо всього найкращого. Не порушуйте правил дорожнього руху. Бережіть себе.